Привіт-привіт! Welcome to my YouTube channel Ukrainian with Ina. And this is the podcast number 7. And today I'm going to tell you about my daily routine. Daily routine in Ukrainian language means буденні справи. Буденні справи. So you can easily remember this expression because I'm sure you know the expression how are you? That means як справи. Справи also means things, business, stuff. So буденні справи, daily routine, like daily things that you have to do. So поїхали, let's get it started. Кожен з нас має свій розпорядок дня. Я хочу розповісти вам про свій типовий день. Щоранку я прокидаюся о 7 годині. Потім я застилаю ліжко, вмиваюся, чищу зуби та приймаю душ. Після ранкового душу я медитую та займаюся йогою. Щоранку я розчісуюся та роблю макіяж. На сніданок я зазвичай маю млинці або пластівці та п'ю чорний чай. О 9 годині я починаю працювати. З першої до другої години дня я маю обідню перерву. На обід я зазвичай їм кашу або борщ та п'ю чорну міцну каву. Після обіду я люблю гуляти містом та спілкуватися із друзями. Потім я знову повертаюся до роботи і працюю до 6, а інколи до 7 години вечора. Увечері я люблю готувати на вечерю пасту або салат. Потім я займаюся домашніми справами. Я мию посуд, прибираю та мию підлогу. Увечері я люблю відпочивати. Я можу слухати музику, дивитися серіали або читати книги. Перед походом до ліжка я вмиваюся та чищу зуби. Зазвичай я лягаю спати об 11 годині вечора. So, ось так. So, I hope this podcast was very useful for you. And I was glad to tell you about my daily routine. So, please tell me, was this video lesson difficult for you? Please write in the comments below what is your level of the Ukrainian language. So, that's it. Please support my YouTube channel. And I will be happy to record more and more video lessons for you. So, побачимось скоро. See you soon. Papa.